Тебе у весни, і у серцях любов воскресне, напоять квіти нас бузкові, солодким спомином любові. Я поверну тебе у літо, де все теплом було зігріто, не роз'єднає наші руки холодна темна ніч розлуки. Там! У далекій країні кохання, там, де єднало нас перше признання, в час, коли квіти п'янили бузкові, нас чарувала казка любові. Давай повернемо кохання, хай оп'янить нас хміль бажання. Солодка мить уста медові, то казка нашої любові. Моя любов, безхмарне небо, через розлуку йду до тебе. І у небесному просторі хай світять нам кохання зорі. Там, у далекій країні кохання, там, де єднало нас перше признання, в час, коли квіти п'янили бузкові, нас чарувала казка любові. Даль пролягла між тобою і мною, жаль, що весна наша стала зимою. Знай, що тебе я не зможу забути, дай мені шанс назад повернути. Там, у далекій країні кохання, там, де єднало нас перше признання, в час, коли квіти п'янили бузкові, нас чарувала казка любові. Даль пролягла між тобою і мною, жаль, що весна наша стала зимою. Знай, що тебе я не зможу забути, дай мені шанс назад повернути. Роки нестримно йдуть у далечінь. І необхідно нам усе зробити, аби на перехресті двох віків за нас не червоніли наші діти. Ці поетичні рядки належать відомому українському поетові-пісняреві, композитору, народному артисту України Мар'яну Гаденку. Саме він є гостем цієї передачі. Сьогодні Мар'ян Гаденко розмірковує. Розмірковує над своїм життям. Розмірковує над своєю пісенною долею, над творчістю і над тим, яка то вона є, ота найвища життєва мудрість. Отож, я запрошую усіх вас, шановні глядачі, на зустріч і на розмову з цією неординарною і цікавою людиною. Пронеслися над хмарами грози, захолола вода,
ручаях. Вже ударили перші морози, не лишили і листочка в гаях. Все неначе замовкло віднині, ніби падає сніг навіки. Тільки сяє, мов жар, горобина. Горобина терпка, горобина терпка, горобина терпка, горобина терпка, гіркотинку на присмак мені залиши. Горобина терпка, горобина терпка, горобина терпка, горобина терпка, ти зніми гіркоту із моєї душі. Мов її не торкнулася осінь, не злякала холодна зима. Мов того, що збулось, їй не досить, і журби горобини нема. Це, о Боже, провини, що прийшло, не вертається ні. Тільки сяє в зимі горбина, наче кидає горобина терпка, горобина, горобина терпка, горобина, гіркотинку на присмак мені залиши. Горобина терпка, горобина, горобина терпка, горобина, ти зніми гіркоту із моєї душі. Вас настільки люблять і шанують люди, і настільки люблять ваші пісні, що сьогоднішня зустріч, сьогоднішня телепередача – це просто подарунок для наших телеглядачів. Ви знаєте, я хочу розпочати з того, що якщо подарунок в долі, то я думаю, що саме сьогодні знайомство з такою неперевершеною ведучою, такою цікавою жінкою, симпатичною жінкою, яка є пані Оксана, то це вже настрій, це вже в мене, знаєте, ззаду крила ростуть. Я думаю, про що я буду говорити, тому що Львів – це столиця, духовна столиця нашої держави, якої я боявся впродовж дуже багатьох років. І тільки десь на 16-му році своєї творчості я почав щомісяця був проводити свої концерти в театрі. Після того, як я зрозумів, що моя пісня дійсно прийнялися львів'янами. Адже пісенна столиця – це Буковина, це не Таїна, там, де я народився, там, де мені різали пупа. Духовна столиця і все, що твориться нове во ім'я держави – це є Львівщина. І коли ти їдеш перший раз з концертом, це набагато важчий тягар, ніж ти виступаєш на головній сцені нашої держави в Палаці Україна. Таке відчуття в мене було саме 3 роки тому, коли я перший приїхав на концерт. І коли організатори попросили зробити додатковий концерт в один день, тому що були продані квитки, я зрозумів, що саме Бог нахилив свою благодать в моїй пісні до львів'ян, і вона їм сподобалася. Тому я хочу подякувати саме тобі, Оксаночко, за запрошення саме на цю передачу. Як так сталося, що ви уже на сьогодні, в минулому,
людина військова, але сьогодні вас знають як людину творчу. Чи може це от такий внутрішній голос ваш, який, до речі, живе в душі кожної людини, десь в певну мить підказав вам, що творчість, музика – це є якраз саме ваше покликання? Ой, ні, я це все називаю даром Божим, тому що саме першу пісню я написав в той час, коли я повернувся в 86-му році з Чорнобиля, ще прослужив 3 місяці, а потім був такий строгий діагноз лікарів – менінгоенцефаліт, невстановленої етнології, з лівостороннім парезом, тобто з паралічем, гіпертонічний криз. І так в моїй долі дійсно трапилося, що я один із тих, хто 9 днів літав в небеса, 9 днів був без пам'яті. Саме на 40-му добу я відчув своє тіло вже в собі. Я бачив, як професор Прасол робив останню пункцію. Я бачив ті тіні моєї дружини, матері і сестри рідної, які прийшли вже забирати мене з лікарні для того, щоб хоронити вдома. І коли я побачив стіни їхні обличчя, я не розумів, що я заїкаюся, але я почав говорити: «Матусе моя, матінко моя, озоре ясна, чом мене забула, як хочеться мені твого тепла і ніжних слів, яких давно не чув я». Я видам тайну, що моя трудова книжка з 1989 року по 1996 рік знаходилася у Львові, у львівській міліції. Тому я зарплату там отримував. Там я отримував звання майора, підполковника, полковника міліції. Саме там я служив по заповідях. Я не вкрав, не убив, але ловив злочинців. Але я не грішив перед Богом, і тому жоден на концертах не прийшов і не сказав, що це хабарник на сцені, не закидує мене гнилими яйцями, помідорами. Тому це перевтілення з міліціянта в піснетворця – це не моє, це Бог так розпорядився. Але саме тоді, коли я вже був вимушений був 100% покинути цей світ, мене там зустріла жінка вся в білому, і задала міліціянту, на той час я був старший лейтенант міліції, здається, запитання начальнику БХС міста Чернівців, запитання задала: «Мар'яни, ти чому сюди? Ти ще не доспівав». Іду до мами, наче на причастя, горнусь, немов дитина, до грудей. Вона в житті одвік не знала щастя, а вічно дбала про своїх дітей. Іду до мами розділити втіху, іду до мами розділити біль. Не чути мами в відповідь мовчання, шепоче вітер: «Ти у себе вір, матусе нене, матінко моя, озори ясна, чом мене забула, як хочеться мені твого тепла і ніжних слів, яких давно не чув я, матусе нене, матінко моя. Я чую, знову кличеш ти додому, твоя душа, мов пісня в солов'я, живе в мені і житиме до скону. Іду до мами в радості і в горі, іду до мами в розпачі, в думках, людського роду заповітний корінь, мов пам'ять не загасне у віках. Матусе нене, матінко моя, озоре ясна, чо мене забула,
як хочеться мені твого тепла і ніжних слів, яких давно не чув я. Матусе Нене, матінко моя, я чую, знову кличеш ти додому. Твоя душа, мов пісня в солов'я, живе в мені і житиме до скону. Я кожний вечір не лягаю спати до тих пір, поки не згадаю дні, коли у нашій цій маленькій хаті співала ти щовечора мені. Матусе Нене, матінко моя, о зоре ясна, чо мене забула, як хочеться мені твого тепла і ніжних слів, яких давно не чув я. Матусе Нене, матінко моя, я чую, знову кличеш ти додому. Твоя душа, мов пісня в солов'я, живе в мені і житиме до скону. Давайте повернемося з вами трошечки назад через роки. Чи пам'ятаєте ви, коли зі сцени прозвучала ваша перша пісня, в чиєму виконанні вона прозвучала, і оці ваші відчуття, емоції, які вас тоді переповнювали? Ну, насамперед, перша пісня, одні з перших пісень прозвучала в виконанні Мар'яна Гаденка, чисто як барда, з гітарою в руках, і прозвучали на обласному радіо, потім обласне телебачення чернівецьке. Але вперше про себе Мар'ян Гаденко заявив в Москві в програмі, то така була програма «Взгляд», коли мене запросили туди, я російською мовою, як бард, російською мовою заспівав. Палаває тряпка на порогі, словно чоловічеська тінь. Каждый, кто захочет, витрет ноги и забросит на ночь на плетень. Ты почему молчишь и не расскажешь, как тяжело терпеть весь этот ад, когда гаденыш жалкий грязью мажет, но за спиной гаденка отец гад. Це дійсно був перший вихід. А взагалі-то першу пісню, присвячену міліції, заспівала на той час популярна співачка Катерина Семенова, Катя Семенова, яка в Санкт-Петербурзі з українців. Це був прекрасний гурт «Розмай» Чернівецької філармонії. А вже потім я зрозумів, коли вдруге почав проводити фестивалі, що сам ти співаєш це добре. Прийде час, отак воно і трапилося, що я повернувся вже як співак. Я віддав іншим. І перші пісні, якщо брати зараз цілі пісні Мар'яна Гаденка, то починати з цієї. Зорепад, зорепад над землею, зорепада, кажуть, що пора кохання. Або до пісні, яку всі жінки любили, осінні. А де моя весна? Сама себе питаю. А де моя? Або неперевершені дзвоники, в них десь теж в репертуарі понад 15 пісень. За ті ночі і твої очі, і за любов, що не згаса. Ну, а Іво Бобул ще не був Іво Бобулом, він просто співав в військовому оркестрі ті перші пісні «Покохай мене, гуцулко, файно покохай», які співали на весіллях, було цікаво, ти приходиш на весілля, молодий такий міліціянт, це все, вони грають, ти кажеш, хлопці, чи є ця пісня, знаєте? Ні, це моє. Та ні, не може бути, знаєте? Тобто, із тих пісень, з того часу, я думаю, що вона ще поки що не перевершена, але я її перевершу сам собі. Це дійсно пісня з голосу скрипки. Помирає скрипаль, а до рук його тулиться скрипка. Це пам'яті Володі. Тому що дійсно, я кажу, я що б там не казали, я вірю завжди. Вірив, вірю і буду вірити, і буду всім казати, що вся сила наша на землі – це Бог. Тому життя, воно повертається так непередбачено, саме як розпоряджається нашою долею Бог. Ми можемо скерувати її трішечки вправо, трішечки вліво. Але доля є доля, і пісенна доля Гаденка є такою, як на сьогодні. Знову тебе зустрічаю я, наче сьогодні.
я через розлуки літа, шлях нам зорею помічено, до тебе любові свята. Зорепад, над землею зорепад, а кажу, що пора кохання. Зелен сад, засвітився в зорих сад, не наче цвіт мого шатання. Зорепад, над землею зорепад, а кажу, що пора кохання. Зелен сад, засвітився в зорих сад, не наче цвіт мого шатання. Знову тебе голублю я, ми як твої молоді, все, що ми серцем любимо, в наших надіях земних. Знову в тобі воскресну я, мов калиновий вогонь, де зорі чаровані веснами упали до наших долонь. Зорепад, над землею зорепад, а кажу, що пора кохання. Зелен сад, засвітився в зорях сад, не наче цвіт мого шатання. Зорепад, над землею зорепад, а кажу, що пора кохання. Зелен сад, засвітився в зорях сад, не наче цвіт мого шатання. Якщо не лукавити, то кожен творець, нехай десь навіть і підсвідомо, але прагне до визнання, ставить перед собою таку ціль. Тому що творчість – це інстинкт самовираження, а самовираження потребує успіху і визнання. У вас на сьогодні таке визнання є. Наскільки важко було йти до цього? Я б не сказав, що є визнання. На сьогодні так. Визнання композитора Гаденка, організатора фестивалів є. А саме визнання автора і виконавця, те, з чого я починав, воно ще і не прийшло. Тому що ще не прийшов той дощ, який от зараз ми чуємо за вікном, який би змив той бруд і дав ту дорогу. Так, Гаденко себе розкручував впродовж 20 років. 1 березня буде рівно 20 років, як я вийшов як автор-виконавець в ефір. Але Гаденко не розкручував себе як автора і виконавця. І тому пісні народ чув, бачив. Да, мені легше, що про таких людей можна було мріяти, да, які тебе називають другом, товаришем, побратимом, Сенгаївський, Крищенко і дуже-дуже багато інших. До визнання потрібно йти зараз для Гаденка, як до виконавця. Зовсім іншим шляхом я свій шлях вибрав. Я сказав, що я не буду йти столичними кроками. Я повертаюся до землі, в якої я народився. Я повертаюся до сіл. Нехай мене називають в столиці сільським виконавцем, районним, обласним. Але ніж я буду сидіти і чекати тої певної суми в Києві, і мені Бог підкине один концерт і забере весь Божий дар, який є, то я краще на ту суму проїду 10 концертів. Віддам своє добро людям і отримую в 10 разів більше. Бог завжди дає в 10 разів більше. Тому це не визнання, це... Я б не хотів сьогодні говорити взагалі про визнання владою. Жоден сьогоднішній володар при владі в нашій державі, він взагалі не знає української пісні і стану її на сьогоднішній день. Але у вас є інше визнання. Вас люблять люди. Народу. І от тому оце я дякую Богові. Я йду в народ, правда, я вже хочу писати щось таке більш молодіжне, бо я кажу, що я вже в тому віці, коли очима дивлюся на таких чарівних, неповторних, як ви, як ти, Оксаночко, але зад мене тягне до грубки, тому наша зйомка не випадкова, ви знаєте, воно десь підігріває. Тут саме я хочу щось написати зараз більш молодіжне,
є прекрасні молоді виконавиці, тому що, да, Гаденка полюбили жінки в осені. Я їм вдячний за це, тому що, видно, десь Бог так зараз поклав, щоб те, що вони не дотримали в своєму житті, вони десь отримали в пісні Мар'яна. І забулися, бодай, на тих 5 хвилин. Тож для вас, мої любі, на наше прощання та неповторна пісня «Пані осінь», будьте завжди весняними в серці, в душі. І пам'ятаємо, що після осені прийде зима, а за зимою прийде відтворення наше у весні, у веснянках, у наших дітях. Будьмо завжди добрими, щирими, відкритими. Любімо один одного. Це поцілунок для всіх львів'янок, які є. Я надіюся на зустріч з вами у Львові. Я сподіваюся, що Бог так розпорядиться, що я зможу побувати в райцентрах Львівської області, зможу побувати в селах Львівщини, донести свою пісню, показати себе такого симпатичного дідуся. Ви ніколи не станете ні моєю дружиною, ані коханою. І в думках я не часто по імені зможу назвати. Ви залишитесь тільки незбагненною гордою панною. Пані осінь уста у вісні шепотять. Ви не маєте тіні кокетства чи юної заздрості. І не міняючи вас, журавлями курличуть літа. А в глибинах очей стільки смутку і тихої радості. Осінь злою буває, у вас же вона золота. Ви не маєте тіні кокетства чи юної заздрості. І не міняючи вас, журавлями курличуть літа. А в глибинах очей стільки смутку і тихої радості. Осінь злою буває, у вас же вона золота. Ваші діти давно називають вас лагідно мамою. І докучливо стукає в ваше вікно суєта. І накладено грим непростою душевною драмою. А під ним поцілунку чекають заснулі вуста. Ви йдете, а осінь стеляє вам килимом листя. І кораліна миста дарує калина сумна. Я кохання юначе прекрасне і чисте. Іде життям пані осінь, чи може то пані весна? Ви йдете, а осінь стиляє вам килимом листя. І кораліна миста дарує калина зона. Мов кохання юначе прекрасне і чисте. Іде життям пані осінь, чи може то пані весна?